Вітаю. Сьогодні докладно про розвиток інфраструктури на Дніпропетровщині і наш спікер Ольга Горб, заступниця голови Дніпропетровської обладміністрації. Вітаємо вас. Вітаю. Отже, минулоріч на Дніпропетровщині звели з нуля два дитсадки. Будь ласка, розкажіть про ці інфраструктурні проєкти. Це дуже такий важливий напрямок, тому що ми піклуємось про самих молодших мешканців нашої області. І цей важливий проєкт саме для комфортних і безпечних умов перебування дітей. Так, ми збудували у минулому році два дитячих садочка. Один відкритий у місті Покров, у другий садочок «Старі Кодаки». Вони вже зовсім інші, не такі коробки, в які ходили і ходять, на жаль, наші діти. Це вже яскраві проєкти, які, по-перше, вони теплі, безпечні і безбар'єрні. У Покрові дитячий садочок виглядає як подкова, якщо дивитися з повітря. І в цьому садочку дуже комфортні умови. Діти, коли приходять до нього, вони вже по-іншому себе відчувають, а батьки, найголовніше, не турбуються, де знаходиться велика кількість часу їх дитина. І вже відгуки батьків, напевно, є. У нас не тільки батьків є відгуки, в нас є відгуки від самих дітей. Наприклад, коли ми приїхали на відкриття до «Старих Кодак», до мене підійшов хлопчик і каже: «Я так довго чекав на відкриття дитячого садочку, чекав, думав, що я женюся, а садочок не відкриється». І діти з задоволенням ходять до цих нових закладів, і в нас є така проблема: батьки почали нам казати, що діти не хочуть йти додому. Інша проблема виникла. Скільки шкіл реконструювали у 2021 році за програмою «Велике будівництво» і які проєкти теж от найяскравіші вийшли? 2021 рік зазначився швидким темпом капітальних ремонтів у школах. 5 шкіл Дніпропетровщини стали, ми зараз їх називаємо вже не школами, а новими сучасними освітніми об'єктами, тому що це зовсім інша концепція. Діти, знову ж, потрапляючи до школи, починаючи з порогу, це безбар'єрний простір, це безпечний простір. І, по-друге, це вже школа, яка має начинку сучасним обладнанням. Є предметні кабінети, в кабінетах меблі розташовуються знову ж сучасним стилем. І майже усі кабінети обладнані інтерактивними дошками для того, щоб нашим сучасним дітям було цікаво знаходитись в цьому об'єкті. І ми навіть бачимо перспективу розвитку і освіти, тому що середній бал у дітей в нових школах, він підвищується від 5 до 15%. Давайте поговоримо про безбар'єрність. От в чому її особливість під час оцих проєктів? Які принципи безбар'єрності? Це дуже важливе таке питання. Ми завжди промовчували те, що в нашому суспільстві є люди з особливими потребами і потрібно їм уділяти увагу. Знову ж, в нас є така стигма, що безбар'єрність – це лише для людей з інвалідністю. Але це не так. Тому що ми можемо легко перейти в категорію маломобільної групи населення, навіть коли підвернемо ногу. І важко буде підніматися по сходам. Також це є важливим і для матусі або татуся, який прийшов з наймолодшою дитиною, і дитячим візочком неможливо потрапити до будівлі школи або дитячого садочка. Те ж саме зі старшим поколінням, для них їм повинен бути або пандус, або перила, поручні, які дають можливість потрапити до школи. Якщо казати про безбар'єрність в освітньому просторі, діти мають можливість навчатися усіх категорій, і саме для цього ми в школах робимо і безбар'єрний простір, а також даємо можливість розвиватися інклюзивній освіті. Ми також бачимо дуже такі
такі гарні приклади, коли раніше казали, в нас немає дітей з інклюзією, і нам не потрібно робити таких масштабних перевтілень, але коли ми відкриваємо нову оновлену школу, зразу з'являються діти, у яких є особливі освітні потреби, і ми даємо можливість дітям легше соціалізуватися і в загальному колективі навчатися. Ну, я так розумію, що безбар'єрність – це не тільки от дістатися до школи без бар'єрів, але ще там потрапити всередину, ще й оснащення інтернетом. А от як з цим питанням у нас в області? Так, нагадаю, що в 2021 році за ініціативою першої леді Олени Зеленської в Україні вперше прийняли національну стратегію безбар'єрності. Це 10 сфер нашого життя. Від фізичної безбар'єрності до безбар'єрності і фінансової, і освітньої, спортивної, медичної. І саме якщо казати про наші школи, в нас є така державна програма «Шкільний автобус». І якраз «Шкільний автобус» є одним із таких яскравих прикладів подолання безбар'єрності, коли від маленького населеного пункту, тобто маленького села, дитина має можливість вже потрапити до великої опорної школи, якраз в якій є 100% усіх освітніх послуг, починаючи з уроків в предметних кабінетах, а також позашкілля. Тобто в таких школах вже є і кружки, і можливість поспілкуватися з узкопрофільними спеціалістами, і різноманітні інші послуги, які може надавати школа. І один з інфраструктурних акцентів минулого року – це розвиток спорту. От скільки спортивних проєктів втілили у 2021-му? Ну, скажу, що Дніпропетровщина якраз є лідером стосовно оновлення спортивної інфраструктури. І ми робимо і пришкільні стадіони, стадіони, на яких маємо можливість не виписати скот, а саме грати в футбол або займатися активними видами спорту. І саме 7 об'єктів було по Дніпропетровщині відремонтовано, і ми вже розпочинаємо різноманітні чемпіонати, змагання на таких спортивних об'єктах. Але на 22-й рік в нас ще більш амбітніші плани. За підтримкою президента Володимира Зеленського започаткована нова програма, державна програма – це реконструкція або будівництво 100 об'єктів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також 10 спортивних коледжів. Саме в цю програму 9 ДЮСШ війшли від Дніпропетровської області і один обласний спортивний коледж. Окрім того, в 2021 році ми вперше з нуля побудували 2 басейни. Це вже відкритий басейн у селищі Слобожанське. І наприкінці лютого або вже на початку березня ми відкриємо 2-й басейн у Нікополі. Це дуже така гарна програма. Ми маємо можливість навчати дітей плаванню, а доросле населення має можливість укріплювати своє здоров'я. Саме у час пандемії це дуже важливо, бути здоровими, активними. І це такий гарний буде подарунок для всіх мешканців цієї території. Ще один напрямок – це будівництво малих групових будинків для дітей-сиріт. Розкажіть, будь ласка, що це таке та де вже працюють подібні заклади? Малий груповий будинок – це нова форма постійного перебування дітей сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Раніше діти проживали в інтернатах, і ми усі дуже багато допомагали дітям, тому що жахливі умови перебування в таких закладах. Наразі є нова державна програма, це малі групові будинки, де в 10-12 дітей мають можливість перебувати постійно у цьому закладі. Це світлі будинки з великою придомовою територією. Діти, головне, вони проходять таку загальну соціалізацію. Тобто вони самі у своєму будиночку разом з вихователем покупають продукти, готують собі їжу, ходять до звичайної школи або дитячого садочку. І вони разом, як одна родина, проживають у цьому будинку. Дуже багато допомагають територіальні громади для того, щоб був такий сталий життєвий досвід у цих дітей. В ньому можуть перебувати
працювати діти від 4 до 23 років, але ми намагаємось все ж передати дітей до сімейної форми проживання, тобто це або усиновлення, або передача дітей до під опіку, до прийомних сімей або до дитячих будинків сімейного типу. І це дуже важлива така нова форма. Саме в цьому році ми вже відкрили 6 малих групових будинків. Це і в Солонянський район, в Покров, Кам'янське готується до відкриття. І в цьому 2022 році ми вже капітально будуємо ще 4 будинки, і це буде така державна, обласна велика програма. Дякую вам за змістовні відповіді. Я нагадаю, що сьогодні докладно про розвиток інфраструктури на Дніпропетровщині наш спікер Ольга Горб, заступниця голови Дніпропетровської обладміністрації. Дякую вам і на все добре.